Доброго ранку, Вінниччино! Прокидайтеся з телеканалом UA Вінниця. В ефірі програма «Новий день». І протягом 2 годин у прямому ефірі всю інформацію, яка є на часі, буде розповідати Тетяна Щегловська та Ольга Ціпсанова. Тож, друзі, сьогодні вівторок. Ну, можливо, як і у нас, перший робочий тиждень. Тож, перший робочий день у тижні. Тож, сподіваємося, він почнеться із позитиву і на такій же ноті буде продовжуватись протягом всього дня. Щойно ви прокинулись, уже позитив, тому що позаду 3 офіційних вихідних, попереду лише 4 робочих дні, такий міні-тиждень, я б сказала, робочий. Тож, сподіваюсь, ви відпочили гарненько, провели час з сім'єю, з друзями, з родиною, відсвяткували День захисника, День покрови, День козацтва і, звичайно, відсвяткували головну подію на сьогодні – це перемога збірної України над збірною Португалії в 22:45 мені прийшло повідомлення, що так, перемога за нами з рахунком 2-1. Матч відбувся на НСК Олімпійський 14 жовтня. 2 голи забили Роман Яремчук та Андрій Ярмоленко, 1 Криштіану Роналдо. За підсумками матчу збірна України отримає путівку на Євро-2020. Тож ми вітаємо наших хлопців, вітаємо всю Україну з цією перемогою. Так, а далі, друзі, поговоримо про... Теж позитивне. Так, про позитивне. Поговоримо про погоду, адже на дворі стане тепліше. Так, уже розпочалося бабине літо, і ми спостерігали на цих вихідних і плюс 19, і навіть плюс 20. Сонячна погода, прекрасні осінні дні, жовте листя. Також зірки наші шоу-бізнесу почали активно фотографуватися з осінніми листочками. Ну, ми знаємо, що був такий челендж влітку, фото було в соняшниках, в сіні, далі пішло жовте листячко. І перші, кого ми вам покажемо, це, звичайно, Потап і Настя. Так, вони фотографуються також в осінньому листі. За кілька хвилин спробуємо. Так, Потап і Настя. Напевно, ви спостерігали, що підписані на них в Інстаграм. Так, далі Ольга Сумська. Є у нас. Також влаштувала фотосесію в осінньому листі. І наступна у нас Аліна Гроз. Датська осінь. Датська осінь. Тож, якщо ви бажаєте теж потрапити на наші телеекрани, обов'язково фотографуйтеся, робіть фотосесії своєї родини з друзями, робіть фото і присилайте нам на нашу сторінку в Інстаграм, або ж на нашу електронну адресу, або в Фейсбук, ми є повсюду. Обов'язково покажемо фото, зробимо такий фотоколаж. Ну і до погоди. Найближчий тиждень в Україні очікується тепла погода, без опадів, але з ранковими туманами. Оголошений жовтий рівень небезпеки, тож обов'язково будьте обережними, вмикайте протитуманні фари так, на своїх автомобілях, тому що безпека перш за все. Лише на вихідних 19-20 жовтня температура повітря значно знизиться, тож у вас є час 4-5 днів, щоб насолодитися прекрасною погодою осінньою, зробити світлини і присилати нам на нашу програму «Новий день». То що повідомляє Український гідрометцентр? Сьогодні, 15 жовтня, уночі та вранці в південній частині, центральних, місцями східних областях і в Карпатах туман. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів за секунду, температура повітря вночі 5-10, на узбережжі Чорного моря до 13, у день 19-24 градуси тепла. Якщо ж говорити про погоду, яка чекає на нас у середу, то
в Україні в середу 16 жовтня також без опадів. Уночі та вранці також очікується туман, як і сьогодні. Тож будьте обережними. Але яка погода буде сьогодні не лише у Вінниці, не лише в обласних центрах, а ще й яка погода сьогодні буде в селах, в районних центрах? Дивіться просто зараз. Вітаю з новим днем! Пропоную дізнатися, яка ж метеокартина чекає на нас у вівторок, 15 жовтня. У Вінницькій області потепліє, вдень повітря прогріється до плюс 20 градусів, вночі температура знизиться до плюс 10. На півночі області мінлива хмарність, у світлу пору тут буде плюс 20, вночі плюс 11 градусів. Хмарно із проясненнями буде на заході Вінниччини, стовпчики термометрів фіксуватимуть вдень плюс 19, вночі 11 градусів тепла. У південних районах температура повітря у світлу пору становитиме 20 градусів тепла, вночі буде 10 з плюсом. День буде ясним. На сході до обіду похмуро, температурний максимум дня 19 градусів вище нуля, вночі плюс 10. У центральних районах сухо та сонячно, у світлу пору тут буде 19 градусів вище нуля, вночі плюс 11. У Вінниці мінлива хмарність, вдень тут буде плюс 19, вночі плюс 11. Це була вся інформація на сьогодні, вдалого дня і до завтра! Друзі, ми рухаємося далі і далі поговоримо про такий незвичний випадок. Так, далі у нас рубрика «Фізкульт-привіт». І перед тим, як ви почнете займатися спортом, робити ранкову зарядку, ми вам розкажемо історію одного хлопця, який живе у Франції. Він студент, йому 20 років, звати його Берні Рул. Так ось, він гуляв на вечірці, вийшов провітрити голову і пройшов 800 кілометрів. Ось так. Він вирішив прогулятися, провітритися і так йшов. І пройшов 800 кілометрів. Йому було трішки зле, він пішов гуляти, однак згодом йому це сподобалось. Він зрозумів, що він може пройти далі. Його така прогулянка переросла в подорож. Хлопець згадав, що постійно хотів потрапити до Іспанії. І ось така нагода. Як йшов і дійшов до Іспанії. 800 кілометрів. Так, як розповідає Барні, от саме вечірка наштовхнула, хороша вечірка з друзями, вона наштовхнула його на думку, що, власне, він може таки, він може дойти. І хлопець вийшов з дому взагалі без речей, без намету, інших там потрібних речей. І вже на шляху до Іспанії знайшов спосіб, власне, купити ці речі. І, як каже він, здається, мені подобається так проводити час, йдучи дорогою наодинці. Він стверджує, що проходить в середньому трохи більше 20 миль на день. І каже, що його подорож повністю фінансується із власних коштів. Як не крути, але хлопець, напевно, все ж мав якусь гарну фізичну підготовку, хоч і був на вечірці, але все ж, як це, м'язи пам'ятають все. Так, йому довелося пройти 800 кілометрів. Ми, звичайно, вас не закликаємо після вечірки йти до Іспанії, але закликаємо щоранку виконувати ранкову гімнастику, щоб ви були бадьорими весь день і ваші м'язи були завжди в тонусі. Тож вперед вмикайте гучні свій звук телевізора, тому що наш фізкульт-тренер розповість детально, як все правильно виконувати. Тож далі фізкульт-привіт! Сподіваюсь, ви виконали такі легкі фізичні вправи. Ну а далі поговоримо про гроші. Так, 25 жовтня Національний банк України введе в обіг нову купюру номіналом в
1 000 гривень. Нині нові гроші друкує банкнотно-монетний двір Національного банку України. Планують ввести у обіг близько 5 мільйонів штук таких банкнот. Банкнота номіналом в 1 000 гривень має більше 20 елементів захисту, що дозволить гарантовано підтвердити її справжність і зменшує ймовірність її підробки, тож краще не підробляйте, не радимо вам. Не намагайтеся. Не намагайтеся, так. Для чого вона була введена? Володимир Тищенко, він департамент грошового обігу НБУ, розповів, що введення в обіг нової банкноти номіналом 1000 гривень зробить розрахунки для громадян і бізнесу зручнішими, сприятиме зменшенню операційних витрат банківських установ та витрат на інкасацію. Тож, сподіваємося, у ваших гаманцях буде побільше таких купюр з номіналом в 1000 гривень. Ось так, друзі, давайте зараз подивимося цей день в історії, а далі продовжимо з вами ділитися якимись цікавинками. В 1615-й засновано Київське Богоявленське братство і школу при ньому згодом у 1632-му перетворено на колегію, а потім на Києво-Могилянську академію у 1701-му. 1815-й починається заслання імператора французького Наполеона на острові Святої Єлени в Атлантисі. 1894-й у Французькій Республіці був заарештований Альфред Дрейфус, звинувачений у шпигунстві. Почалася так звана справа Дрейфуса. 1926-й в Києві відкритий російський драматичний театр, нині імені Лесі Українки. 1928-й німецький дирижабль граф Цепелін здійснив свій перший комерційний рейс через Атлантичний океан. 1940-й на екрани США вийшов фільм «Великий диктатор» – перший повністю звуковий фільм у творчості Чарлі Чапліна. 1964-й відбулася офіційна церемонія запуску нафтопроводу «Дружба». 1981-й засновано американський гурт «Металіка». 2000-й у Парижі на Монмартрі відбулось відкриття «Стіни кохання» – стіни площею 40 квадратних метрів, на якій було написано фразу «Я тебе люблю» 311 мовами – шрифтом Брайля для сліпих і на мові знаків. 2003-й. Китайська Народна Республіка стала третьою державою після СРСР та Сполучених Штатів Америки, яка успішно відправила людину до космосу. Космічний корабель «Шенчжоу-5» вивів на земну орбіту космонавта Ян Лівея. Вчора в Україні відзначали День захисника і захисниці, встановлений державним святом 14 жовтня 2014 року. Для вшанування мужності та героїзму захисників незалежності і територіальної цілісності України. Дату обрали не випадково, адже в цей день також в Україні відзначають День Покрови Пресвятої Богородиці, День українського козацтва та річницю створення УПА. Богородиця також вважалася покровителькою українських козаків та інших українських збройних формувань. Друзі, а Ольга Цівсанова запитала у маленьких вінничан, хто ж такі козаки? Тож давайте дізнаємося, що вони відповіли. Хто такий козак? Козак. Козаки – це вони смілі люди, які працюють мирно. Козак – це який живе в Україні. Це хлопець. Який сильний. Він танцює там. Козак – це такі хлопці, які дуже сильні. Він дістає помінники. Смотаною. Коза не в нього тулуб.
така шляпа. Меч. Козак – це він охотиться. Козак – це шміла людина, яка живе біля ліса. Їй дуже багато наводить. Це який охотиться? Козак – це той, який катається на коні, і собака в нього за забором. І вона не гавкає на них. Це козак. Козак – це гопакан. Я теж вмію танцювати гопака тільки вдома, під музику. Ось такі думки в наших маленьких вінничан. Мені сподобалось, козаки – це ті люди, які живуть мирно. Тож миру нам, особливо сьогодні, так, миру нашій країні і кожній родині. Ну а ми продовжимо, за кілька хвилин ми дізнаємося останні новини, які відбулися на Вінниччині, в Вінниці, зокрема, від наших колег з бюро новин. А зараз така новинка світова. Володар символів Unicode вперше назвав найбільш популярні емоджі в світі. Як Таня, вважаєш, які найпопулярніші такі смайлики, які ми постійно відправляємо в месенджері, в вайбері, в всіх соціальних мережах? А, підглянула. Не підглянула. Не підглянула, я от згадала. Які останні раз ти відсилала? Так, ми з тобою, коли спілкувалися останній раз, і ти казала, що твій смайл – це той, що сміється до сліз. Так, він на другому місці, а на першому місці – це, звичайно, сердечко. Консорціум Unicode встановлює міжнародні стандарти для символів, включно з емоджі, для різних програмних платформ. Публікують ці дані, аби допомогти людям, які розробляють смайли, ще краще ними користуватися. Так, є ще топ-десятка, сюди війшли і смайлик, який просто посміхається, навіть не смайлик, а ось такий жест. Окей, добре, все гуд. Ось так, тож, друзі, сьогодні гарний день, на мою думку. Такий осінній, теплий. Сьогодні вівторок, починаємо тиждень, тож обов'язково рано прокиньтеся і відправте якісь емоджі у соціальних мережах. Відправте комусь серденько. А можете відправити якісь близькі людині обов'язково сердечко або просто смайлик, який посміхається. Посміхайтеся з нами. Далі дивимося новини, після чого повернемося. Дитяче Євробачення 2019 цього року відбудеться 24 листопада у польському місті Гліwice. Таке рішення прийняла Європейська мовна спілка та Суспільний мовник Польщі. Власне, Польща отримала можливість приймати цьогоріч Євробачення, дитяче Євробачення 2019, і стати господаркою 17-го заходу після перемоги учасниці Роксани Венгель на конкурсі у Мінську, Білорусі. Арена Гліwice – це один із найбільших і найсучасніших спортивних розважальних центрів Польщі. Наразі ця сцена приймає багато різноманітних заходів. Це і концерти, і спортивні змагання, і сімейні шоу, ярмарки, конференції та багато іншого. І 24 листопада буде приймати Євробачення з 19 країн світу. Представницю від України на дитяче Євробачення 2019 цього року обирав суспільний мовник. Тож переможницею національного відбору від України стала 13-річна киянка Софія Іванько із піснею «Коли здається». Визначення переможця з-поміж 10 фіналістів відбулося за результатами оцінювання Оргкомітету національного відбору на дитяче Євробачення 2019. Понад 3 години Оргкомітет прослуховував пісні 10 фіналістків, фіналістків нацвідбору, обговорювали, сперечалися так, щоб обрати дитину, яка дійсно представлятиме Україну на міжнародній арені, такі пісенному
конкурсі. Співачка Альоша розповіла, що ми визначили, що Софія Іванько є найкращою представницею України на дитячому Євробаченні в цьому році. Чому? Тому що вона дуже відрізняється від інших учасників. Вона дуже своєрідна, в неї свій окремий, дуже експресивно-емоційний характер. Мені це знайомо. Вона загадкова, в ній є щось, чого немає в інших людей і в інших учасників. З піснею треба ще, звичайно, попрацювати. І тоді все буде, це дуже буде крутий матеріал, дуже крута пісня. І я маю надію, що Україну оцінять не тільки журі тут в кабінеті, а й в усьому світі. І не забувайте, що в порівнянні з дорослим Євробаченням, на дитячому Євробаченні, ми маємо право голосувати за нашу учасницю. Тож обов'язково не пропустіть і проголосуйте за нашу учасницю. Так, тож Софія Іванько бере участь у національному відборі на дитяче Євробачення уже втретє. У 2018 році вона навіть потрапила у десятку фіналістів. Проте здобути довгоочікувану перемогу дівчині вдалося лише цього року. Власне, Софія сама пише тексти до своїх пісень і пісню «Коли здається» написала спеціально до дитячого Євробачення 2019. Софія навчалася у музичній школі по класу фортепіано та естрадного співу, а також у творчій студії заслуженого діяча естрадного мистецтва України Михайла Толмачова. У 2019 році Софія Іванько брала участь у вокальному талант-шоу «Голос діти» на комерційному телеканалі 1+1, де потрапила у команду «Джамали». Тож, давайте подивимося її пісню, її кліп, який презентуватимуть на дитячому Євробаченні 2019. Тож, дивимося. Коли не знаєш, що робити, коли думки не виборіт, коли стається один по світі і не здатен на політ. When your thoughts are upside down, when you don't know what to do, inspiration doesn't come, and your heart feels so blue. Стається, це все стається, забудь про жалі і співай. Софія Іванько, пісня «Коли здається». Якщо ви були уважні, вам не здалося, що в кліпі взяла участь і Даріна Красновецька, яка минулого року представляла Україну на дитячому Євробаченні у Мінську з піснею «Say Love».
Даріна вболіває за Софію. Вона написала у своїй сторінці у Фейсбуці, що з радістю передаю естафету. Я знаю, яке це важке та відповідальне завдання – представляти свою країну на міжнародному рівні. Багато сил та терпіння, переживання, емоцій, багато годин роботи над собою, іноді аж до ночі. Все це буде супроводжувати тебе для того, щоб показати на конкурсі крутий результат. Але любов та вдячність, яку тобі подарують прихильники, буде просто безцінною. В такі моменти здається, що у тебе є крила. Серйозно. Я вітаю Софію з виходом кліпу та вірю, що нашу країну чекає гарний результат. До речі, без вагань погодила знятись у кліпі, бо знаю, як важливо мати підтримку. В Глівиці все пройде круто, написала Даріна. Нагадаємо, що дитячий пісенний конкурс «Євробачення» – це щорічний міжнародний конкурс для дітей, який проводиться під егідою Європейської мовної спілки. Власне, раніше Україна вже перемагала у дитячому Євробаченні. Це було у 2012 році. Переможницею міжнародного конкурсу стала Анастасія Петрик із піснею «Небо». Друзі, ну, пам'ятаємо, що конкурс відбудеться 24 листопада, будемо дивитися його по телевізору, обов'язково, ну я точно буду. Я перший буде транслювати, я сподіваюся, в прямому ефірі. Так, будемо вболівати, обов'язково надсилайте свої голоси за нашу Софію Іванько. Так, але це буде тільки 24 листопада, чим, власне, вже, що подивитися зараз, куди піти, які заходи відвідати, дізнаєтесь у нашій наступній рубриці, це рубрика «Афіша». Кінотеатри пропонують переглянути низку фільмів. Перший у нашому умовному списку – драма «До зірок». Жанр – трилер, фантастика. Країна-виробник – США, Китай та Бразилія. Режисер – Джеймс Грей. Сюжет розповідає про інженера армійського корпусу Сполучених Штатів Америки Роя Макбрайда, який 20 років тому вирушив на кораблі зі секретною місією на пошуки позаземної цивілізації і зник. Рідні Макбрайда не полишають надії, що він колись повернеться додому, а от син вирішує діяти і відправляється на пошуки батька. Далі – «Ульотні комашки». Жанр – анімація, дитячий, комедія та пригоди. Країна-виробник – Китай. Режисер – Ден Фейфен. Усе своє життя Дінь-Дінь був єдиним світлячком на все населення. Він був справжньою зіркою, адже освітлював іншим комахам шлях навіть у найбільш темну ніч. Все змінилося в той день, коли в село прилетіла розвідниця, робот на ім'я Аврора. Вона світить набагато яскравіше. Та що нова жителька приховує, крім здібних талантів, буде дізнаватися Дінь-Дінь. Наступний – Захар Беркут. Жанр – бойовик, драма. Країна-виробник – Україна. Режисер – Ахтем Сайтеблаєв, Джон Він. Рік 1241. На нашу землю прийшли гості, яких ніхто не кликав – монголо-татари під проводом жорстокого хана Бурунди. Ця орда рухається на захід, знищуючи все на своєму шляху. Місцеві мисливці на чолі з Захаром Беркутом абсолютно не хочуть знищення населень, тому створили свій план – як зупинити монголів раз і назавжди. Завжди. Завершує список мультфільм «Єті». Жанр – анімація, комедія, пригоди, сімейний, фентезі. Країна-виробник – США, Китай. Режисери – Джил Калтон, Тодд Вільдерман. Лу все своє життя мріяла про пригоди та подорожі, про які їй колись розповідав батько. І з тих пір, як його не стало, пройшло багато років, але нічого цікавого в житті дівчинки так і не відбулося. Більше того, вона готова щовечора втікати від своєї рідні на дах, адже там набагато більше затишку. Одного разу Лу зустріла незвичайного гостя – цілого Єті. Вони подружилися, і дівчинка вирішила, що його потрібно доставити на батьківщину, на Еверест. Разом із вірними друзями вона готова пройти це випробовування, де буде і злісна корпорація, і неймовірні події, і магія, і багато чого іншого. У Вінниці 17 жовтня можна буде відвідати виставу «100 тисяч». У ній зіграють учасники бойових дій, їхні родини та волонтери. Після нашого міста театр «Барський міський художній аматорський театр» вирушить в гастрольний тур країною, в тому числі і на Схід.
Прем'єра відбулася вчора у День захисника і захисниці України в місті Бар, будинку культури. Далі після прем'єри виставу побачать в кількох містах Центральної, Східної та Західної України. У Вінниці 17 жовтня у будинку офіцерів о 19:00. 21 жовтня побачити виставу можна буде у Маріуполі, Донецька область, о 18:00 в ПК «Молодіжний». 22 жовтня о 18:00 її можна буде побачити в Слов'янську, також Донецька область, Центр культури і довкілля. А 24 жовтня у Сєвєродонецьку, міський палац культури. 26 жовтня – Косів, Івано-Франківська область, районний будинок культури. Зазначено, що вхід на усі покази безкоштовний, тож 100 тисяч – власне, це трагікомедія на чотири дії Івана Карпенка-Карого, основною темою якої є сатира на людську жадобу. Барським хат існує вже 3 роки на громадських засадах, але подав заявку на конкурс у конкурс проєктів Українського культурного фонду та отримав на реалізацію проєкту 337 тисяч гривень. Відтак, за кошти Українського культурного фонду планується виготовити декорації, придбати реквізити та організувати гастролі Україною. Ось така інформація, обов'язково підіть на виставу, до речі, тим паче, що вона безкоштовна, 17 жовтня буде офіцерів у Вінниці. В інших містах дивіться на їхній сторінці, офіційній сторінці в Фейсбук. Барським хат називається. Ще інформація така. Ми знаємо, що щосуботи, починаючи з 25 вересня по 25 жовтня у Вінниці по вулиці Келицькій, 17Б, проходять осінні ярмарки, де ви можете все придбати за цінами виробників. І якраз зараз пора купувати саджанці. Саджанці ви можете купити фруктових дерев, там кущі смородини, агросу, малини та різноманітних квітів. Адже осінь – це не лише пора збору урожаїв, а й пора висадки дерев, кущів. Так, як сказала Оля, це з 28 вересня по 25 жовтня, але якщо ви не маєте можливість чекати суботи, то 16-19 жовтня в експоцентрі відбудеться 6-та міжрегіональна спеціалізована виставка «Осінній сад 2019». Там будуть представлені саджанці плодово-ягідних культур, декоративні та кімнатні рослини, насіння картоплі, овочів і квітів, засоби захисту рослин, добрива, інструмент, інвентар, мінітехніка, послуги озеленення, ландшафтний дизайн і спеціалізовані видання та багато іншого. Так, ми сьогодні хотіли вам розповісти всі секрети висадки, але, на жаль, наш гість захворів, не зміг сьогодні прийти до нашої студії, але ми йому бажаємо лише здоров'я, скорішого одужання, обов'язково ще його запросимо, щоб вам розповісти, як садити, що садити, як правильно обирати саджанці. Так, ну а поки що давайте подивимося поради від наших житомирських журналістів. Вони будуть розповідати про крушину. В народі ходить таке собі ілюзорне уявлення, що лікарські рослини можна використовувати і безпечно, і будь-хто, і для цього не потрібно мати ніяких знань. Насправді лікарські рослини використовувати набагато важче, складніше і небезпечніше, ніж куповані препарати. Тому що до рослинки, яку я ось тримаю своєю рукою, якась інструкція не докладена. Біля мене рослина, яка називається латиною Frangulia alnus, крушина ламка. Рослина досить таки специфічна, а найбільш специфічна її кора. Справа в тому, що її кора впливає на перистальтику кишківника. Або прискорює, або сповільнює. І дуже часто траплялися випадки, коли під час діареї люди замість того, щоб купити звичайний стандартний препарат, використовували кору крушини. Але кора крушини міняє свій вплив в залежності від того, наскільки вона висохла. Якщо вона недостатньо висохла, вона ту діарею тільки прискорить. А якщо вона добре висохла, вона буде діяти так, як потрібно. Тобто сирувата кора – це послаблюючий засіб.
а суха кора спричиняє закрепи. І потрібно пам'ятати з лікарськими рослинами, як і з грибами. Не впевнений – не займай. І користуйтеся послугами професійної медицини. А ми продовжуємо і далі поговоримо про тварин. У Козятині на Вінниччині живе пара домашніх гусей, які можуть вважатися найстаршими в Україні. Гусакові Андрюші, так його звати, 25 років, а його дружині Марфуші 23 роки. Господарям подарували птахів до різдвяних свят, а рука не піднялася позбавити життя таких красунчиків. За словами господині Тамари Юхимчук, спочатку 25 років тому з'явився гусак, а вже через 2 роки з'явилася гуска. Її принесли з прив'язаною червоною квіткою на голові. Як розповідає господар про гусака, він був трохи гоноровий, щепався, приставав і всіх кусав. У сараї був головнокомандувачем. Так, гусак і гуска, вони постійно ходять разом на пасовище, видно одразу, що вони пара. А про те, що вони довгожителі, розповів ветеринар, який подивився на птахів і одразу сказав, ну, напевно, оглянув, і сказав, що пір'я трішки потріпане, що дійсно ця пара вже така поважного віку, 25 і 23, але це вік для тварин. Ось ці на вигляд дуже гарно виглядають. Напевно, знають якісь секрети довголіття і молодості, або ж знають їхні господарі. А про секрети довголіття та молодості для людей, щоб ви жили довго, ви були гарними, розповість Інна Галецька у рубриці «Б'юті блог». Всім привіт! Мене звуть Вікторія Хатунцева. В попередній серії ми робили денний легкий макіяж. Сьогодні у рубриці «Б'юті блог» я розповім, як доповнити цей легкий денний макіяж яскравими акцентами. Я беру зручну кісточку, щоб нанести на віко яскраві ось такі тіні фіолетового кольору. Попередньо я наносила жидкі тіні, тому вони будуть як база. Будуть краще триматися. Так, тепер я хочу взяти ось такий сливовий колір і трошки додати сюди. Тепер я беру ось таку кісточку, щоб підмалювати нижнє повіко. Беру цей самий такий фіолетовий колір. Цей самою кісточкою я беру темніший сливовий такий колір і наношу його в самому уголочку. Стушовую десь на половині ока. Дуже гарні пігменти, які переливаються фіолето-рожевим таким золотом. Наношу їх сюди на повіку. Тепер все лишнє, що у вас десь посипалось, трошки кісточкою від пудри. Ще залишилось додати трошки бліку. Я люблю, коли очі, наприклад, ще більше виразніші. Для того, щоб більше їх підкреслити, я візьму чорний олівець. Він йде водостійкий для сльозової ось ока. І прокрашую саму сльозову ока добре чорним олівцем. Якщо ви хочете ще більше виразити очі, або у вас не нарощені вії, можна ще зробити собі чорну стрілочку. Очі будуть ще виразнішими. Тепер я візьму туш і профарбую нижні вії.
Тепер, щоб зробити образ ще яскравішим, я візьму ось таку помаду кольору фуксія. Він мені схожий. Помалюю губи. Попередньо я на губи наносила просто бальзам для того, щоб їх зволожити. Ось в такому образі можна відвідати якусь тематичну вечірку або зробити собі яскраву фотосесію у студії або навіть на вулиці. А якщо ви любите такі яскраві акценти, можливо і ходити так кожного дня. Це наш яскравий макіяж готовий. З вами була Вікторія Хатунцева у рубриці Beauty Blog. Не бійтесь додавати в своє життя яскравих фарб. Дякую, до побачення. Тепер ви знаєте, як швидко можна зробити вечірній макіяж. Пройшло буквально кілька хвилин, 4-5, і можна так швидко нафарбувати яскраво і очі, і губи. Таку пораду нам готує б'юті-блог, щотижня нам готує наша колега Інна Галецька. Так, друзі, хочемо нагадати, сьогодні день сільських жінок, сьогодні день білої тростини, так? Так, до нас сьогодні прийдуть гості. Після новин і музичного кліпу ви побачите Галину Фурман, вона голова села Бережани. Розповість нам, яке воно життя у селі. Так, я знаю, що її село прогресивне, вони постійно беруть участь, пишуть гранди, роблять якісь фестивалі, все її розпитаємо. Ну, а поки давайте зараз подивимося останні події Вінниці та Вінниччини від Руслана Ткачук. Програма «Новий день» триває. Нагадаю, сьогодні 15 жовтня у світі відзначають Міжнародний день сільських жінок. Свято покликано нагадати суспільству, наскільки воно зобов'язане сільським жінкам і наскільки цінна їхня праця. Сільські жінки складають більше чверті населення земної кулі. Вони відіграють провідну роль у виробництві продовольства, в розвитку стабільності сільських районів, причому не тільки в промислово розвинених країнах, але і в країнах, які тільки розвиваються. Крім того, вони виконують більшість робіт по догляду за дітьми, літніми і хворими людьми. Якщо рахувати, що 76% найбідніших жителів планети проживають у сільській місцевості, то забезпечення доступу сільських жінок до виробничих сільськогосподарських ресурсів може сприяти скороченню масштабів голоду і убогості у світі. Але незважаючи на це, вони часто не мають можливості захистити своє право на землю, дістати доступ до життєво важливих послуг, серед яких медичне обслуговування, кредити або освіта. Їх життєво важливий внесок у суспільне життя в багатьох країнах часто залишається непоміченим. Тому розширення прав, можливості сільських жінок є вирішальним фактором не тільки для добробуту якоїсь конкретної особи, сім'ї, громади, але й для загальної продуктивної економіки, враховуючи значну присутність жінок серед трудящих аграріїв по всьому світу. Якщо говорити про ідею, власне, проведення Всесвітнього дня сільських жінок, то вона була запропонована у 1995 році в Пекіні на 4-й жіночій конференції ООН. Проведення цього дня розглядалося як практичний шлях отримання суспільного визнання та підтримки багатогранної ролі сільської жінки. У підсумку було вирішено, що Всесвітній день сільських жінок буде відзначатися 15 жовтня щорічно. Так, і щорічно це свято проводять під гаслом якоїсь актуальної для сільських жінок темою. Це доступ до кредитів, до інформаційно-комунікальних технологій або доступ до чистої води. Як саме будуть святкувати сільські жінки?
будуть визначати самі, зокрема в Україні. А от як буде визначати Алина Фурман, ми її запитаємо. Це буде наша наступна гостя. Вона голова села Бережани і завітає до нас одразу після музичного кліпу. До нашої студії вже прийшла гостя, звати її Алина Фурман, вона голова села Бережани, і будемо знайомитись. Доброго ранку! Доброго ранку! Ми вас вітаємо сьогодні, свят Міжнародний день сільських жінок. Я знаю, що ви все життя прожили в селі Бережани, з 2010 року ви його очолили. Розкажіть, будь ласка, свій робочий графік. У вас, напевно, є господарство. З чого починається ваш ранок і о котрій годині прокидаєтеся? Ну, ранок починається о 6-й годині. Ми на сьогоднішній день живемо двох чоловіком. Діти в нас вже дорослі, живуть самостійно. У нас так, як в кожного сільської жінки чи навіть сільського мешканця, є господарство, є город. Звичайно, розпочинається, чоловік іде поратись по господарству, а я готую сніданок. От так розпочинається ранок, адже на 8-му годину ми обоє йдемо на роботу. Скажіть, а от таке свято, яке щорічно відзначається 15 жовтня, на вашу думку, воно приємне для сільських жінок, чи воно їх якось виокремлює від міських? Взагалі, чи потрібно, чи не потрібно? Ну, свято повинне бути. Звичайно, мені приємно, що є таке свято сільських жінок. Адже, ну, наприклад, я прожила все життя в селі, батьки мої в всьому селі прожили. І, звичайно, може воно через те в жовтні, восени, що чуть-чуть менше вже роботи, і можуть жінки прочитати хоча б, що таке є свято. Адже клопотів сільської жінки багато. Це, як кажу, і господарство, і город, і на роботу ходити, і сім'я. Ну, але, звичайно, такої великої різниці між сільською і міською. Ну, в жінки взагалі багато і сім'я, і робота, хлопотів. Ну, моя в селі додається тільки ще город там. Трішечки. Просто так прокидатися ще дня о 6-й ранку, доглядати господарство, вирощувати все. Моє особиста думка, що сільські жінки заслуговують на свято, вони заслуговують на вдячність за їхню працю. І ми вам дякуємо. Це ще прокидатися о 6-й ранку, бо не велике господарство. А якщо велике господарство, це ж взагалі... Звичайно, ну, є в селі люди, які на сьогоднішній день живуть завдяки господарству, дохід мають, то і мають велике господарство. Звичайно, тоді треба більше працювати. Багатьох, ну, не велика така частина, але є така частина людей, які взагалі займаються господарством і, ну, на роботу не ходять. Тому в них побільше таке роботи. Праця, все зрозуміло, о 5-й, 6-й ранку, в кого як, але ви в своєму селі з 2010 року голова, і ви намагаєтеся робити якісь фестивалі, якось покращувати, урізноманітнювати дозвілля. Що проводили і що, як святкують бережани свята? Ну, звичайно, хочеться дуже, щоб в селі люди не тільки працювали, але й знаходили час і для праці, і для відпочинку. І тому ми стараємося зробити дозвілля, щоб вони була змога відпочити. Для цього в нас є дуже гарний будинок культури, який відремонтований, і куди можуть люди прийти на будь-які концерти. У нас є народний аматорський колектив «Берегиня», який очолює Сергій Васильович Ломачев. Це люди, які люблять українську пісню, які люблять співати. І вони 2-3 рази на тиждень збираються, щоб підготуватися і до нового концерту з новими піснями, щоб здивувати жителів громади. У нас є гарний колектив в загальноосвітній школі, це учнів і вчителів, які
адже дітки – це теж талановиті, і вчителі знаходять в них ті їхні здібності, які закладені їм від природи. І також батьки, люди села люблять подивитися на дітей із саду, дитячого садочка, із школи. У нас ось 2 місяці працює вже дитяча танцювальна така студія, де займаються з 3 групами діток, і вже і на День села, і ось у нас був Рибка-фест, вже змогли давайте показати. Давайте зупинимося на Рибці-фест, так. Рибка-фест. Мені здається, що ми анонсували різні засоби масової інформації, що такий буде фестиваль. Все здійснили, що задумали? Так, звичайно, цей фестиваль, у нас вже в планах він був років 4-5, ми його носили, ми навіть писали проєкт, де ми називали «Свято Юшки», адже наше село дуже, дуже гарне, воно з 3 сторін омивається річкою Постоловою, на фоні з якої створені прекрасні ставки, де вирощується гарна смачна риба, і нам хотілося такого свята зробити. Звичайно, все приходить вчасно і відбувається вчасно. Тоді, коли ми його подавали на проєкт, значить, то ще не час був. І ось буквально 21 вересня в нас День села, ми готувалися до цього свята. І зателефонували з районного будинку культури і сказали, чи не хотіли б ми 5 жовтня провести. Я сказала, так, звичайно, хочемо ми, тільки ось проводимо День села і в понеділок після Дня села. Свято. І коли в нас відбувся День села, на який приїжджав і депутат Верховної Ради Петро Васильович Юрчишин, і наш голова районної ради Василь Петрович Поліщук, і це свято відбулося, в понеділок ми вже зібралися, такий оргкомітет, дякуючи районному будинку культури, ми зібралися, обговорили, як це свято має пройти. І, звичайно... Чому переробили на Рибка-фест, а не Свято Юшки? Ну, це більш така вже сучасна назва. І, звичайно, фестиваль рибки мені більше подобається. Святковіше, більш, напевно. Так, більш сучасніше і святковіше. І, звичайно, я скажу, що... те, що ми запланували дуже багато фотозон, щоб могли... У нас є кілька фотографій, давайте подивимося, що ж це був за Рибка-фест. Так, у нас є кілька фотографій, а ви... Прокоментуйте, будь ласка. Що я це? Кажу, це не суто було наше свято, це було під вигідою районної ради, голови ради Василя Кіндратовича Поліщука, районного будинку культури, які допомагали нам. І на святі була золота рибка. Я, домашнє завдання для кожного колективу було задумати побажання, яке б виконала рибка, золота рибка. І кожна громада, яка приїжджала, повинна була привезти юшку, пампушку і страви з риби. І, звичайно, я дуже вдячна тим громадам, які відгукнулися, які приїхали. Вони здивували всіх людей, не тільки наших жителів, адже з'їхалося багато людей і на цей фестиваль, і з других сіл, з міста, з району. Навіть дехто питав, перепитувачі, це перший раз. І люди від свято вдалося. Люди дуже відповідально, дуже віднеслися до цього свята. Всі хотіли страви з риби, були в кожної громади найкращі, підготовлені і найкраще представлені для журі. Тому я хочу сказати, є куди вдосконалюватись завжди. І якщо ми дуже хочемо, щоб воно стало традиційним, і на слідуючий рік ще більше до нас громад завітало. І ми будемо старатися ще покращити. Але на перший раз, я думаю, воно вдалося. Ви сказали, що село миває річкою. Яка ж у вас річкова риба? Що ж у вас таке можна зловити? Ну, в нас... Крім золотої риби. Крім золотої рибки. В наших ставках, це Пиківський рибцех, вирощує рибу, це і карп, і товстолоб, і білий мур. Риба дуже гарна, смачна і до осені велика. Через те, напевно, і це свято от іменно восени, бо зараз вона дуже гарна, велика риба, і кожна громада, котра готувала ту найкращу, найбільшу рибу,
готувала на це свято. Рибалили чи лише смакували юшки? Рибалили, був такий конкурс. Був конкурс для діток, був такий чан поставлений, де пливала рибка, і діти змагалися, хто більше на справжня риба. Справжня рибка. Не товстолу. Ні, то була невелика, така невелика риба для карасики для дітей, але діти з захопленням, і там були два хлопчики-переможці, які найбільше наловили риби. Так, і також Пиківський рибцех для людей продавав свою продукцію, і бажаючі могли купити на цьому святі. Моя бабуся була на цьому фестивалі і отримала море задоволення. Я знаю, що були різні страви із риби. І сказала, що дуже було багато пісень про рибу, яких вона навіть не підозрювала, що їх взагалі так, стільки багато. Дуже гарно колективи співали, всіх людей пригощали юшкою. Ну, завжди одна проблема – юшки завжди мало. Тому побажання на слідуючий рік, щоб побільше варили юшки. Хоч, я кажу, всіх людей пригощали юшкою. І більшість колективів, які приїхали, варили юшку там, на місці. В самому ранку приїжджали чим пораніше, щоб юшка вийшлася смачна і зварилася. А коли це випав цей день, тижня? Я думаю, була четвер чи ні? Ні, це була субота. Це була субота. Окрім фестивалів, я знаю, що ви подаєте заявки на участь у грантах, так? Скажіть, будь ласка, які вже є успіхи? Ну, знаєте, в нас Миша Бока місцева об'єднана громада, і в нас бюджет невеликий. І коли в 10-му році я прийшла, ми подавали перший проєкт, це проведення водопостачання по селу, і це швейцарсько-український проєкт «Диспро». І ми його виграли, і завдячуючи йому ми провели водичку по всьому селу, до всіх установ, які є. Це покращення життя, умов життя людей в селі і, звичайно, всіх установах. І після того ми побачили, що це можливість для нашого невеличкого бюджету залучити інвестиції і покращити життя людей. І ми почали писати проекти. У нас є в селі створена громадська організація «Бережанська нова громада», яку очолює Інна Руїк. І от це вона, я і секретар, ми всі проекти в селі пишемо. Написали ми їх дуже багато, це може наскладати десь більше 60, але більше 20 ми їх вже і виграли, і реалізували. Це і наші обласні, і міжнародні. Завдячуючи перемозі в цих проєктах, в нас є в сільській бібліотеці безкоштовний інтернет. Це колись був такий бібліоміст, проєкт ми виграли. Білогець. В нас вже понад 5 років працює для всіх жителів безкоштовний інтернет. Не лише інтернет, здається, а там забезпечували комп'ютерами. Так, забезпечували технікою. Також, дякуючи Пронеському конкурсі, ми замінили вікна наші загальноосвітній школі, ми 2 рази також його вигравали. В обласних це і вуличне освітлення, і дитячі майданчики. От в цьому році ми також 2 обласних конкурси виграли. Це завершення утеплення амбулаторії і ще встановлення, так як нас річка розділяє село на 2 частинки, то дитячого майданчика в 2-й частині села. І, ну, я кажу, таких і громадську криницю ми викопали, це також міжнародний конкурс Монсанта оголошували. Ми, і Єврорегіон Дністер оголосив перший конкурс, ми таку подавали заявку. Село починається з зупинки, де ми розмалювали зупинки, і після того вже от у нас в районі майже в кожній громаді вони розмальовані, бо також точно село починається з зупинки. Тому це залучення інвестицій в село, це активізація, бо якщо реалізувати проекти, то в кожному проєкті обов'язково є співфінансування. Це дуже вдячність нашій районній раді Василю Кондратовичу, адже він завжди підтримує. Іншим головам та сіл, скажіть, будь ласка, якусь пораду таку універсальну, що зробити, щоб покращити. Як воно розпочати брати участь у цих грантах? Треба постійно писати, не зупиняти, ще що? Я хочу сказати, що в нашому районі всі села працюють над цим. У нас
завдячуючи районній раді, проходять навчання, де допомагають, підказують. Ми кожен досвідом своїм ділиться, і у нас такого села немає, який не пише різні гранти, проекти. І, звичайно, не можна всі виграти. І на сьогоднішній день ми їх пишемо. Да, хочеться вийти на такий більш міжнародний рівень, бо то більше фінансування, чим. Але разом з тим, навіть наші обласні, це дуже добре, бо ми щось змінюємо в наших селах і робимо життя людей трошечки комфортнішим і кращим. Дякуємо вам. Ми сьогодні говорили, що свято сільських жінок покликано для забезпечення доступу сільської жінки до інформації, до медицини, до всіх сфер таких життя. І ми бачимо на вашому прикладі, що все в руках самої жінки, в принципі. Так, ми вам бажаємо успіху і вигравати ще більше і більше грантів. Нагадаю глядачам, що у нашій студії була Галина Фурман, вона голова села Бережани. Далі дивимося наступну рубрику, після якої знову повернемось до нашої студії. Кінотеатри пропонують переглянути низку фільмів. Перший у нашому умовному списку – драма «До зірок». Жанр – трилер, фантастика. Країна-виробник – США, Китай та Бразилія. Режисер – Джеймс Грей. Сюжет розповідає про інженера армійського корпусу Сполучених Штатів Америки Роя Макбрайда, який 20 років тому вирушив на кораблі зі секретною місією на пошуки позаземної цивілізації і зник. Рідні Макбрайда не полишають надії, що він колись повернеться додому, а от син вирішує діяти і відправляється на пошуки батька. Далі – «Ульотні комашки». Жанр – анімація, дитячий, комедія та пригоди. Країна-виробник – Китай. Режисер – Ден Фейфен. Усе своє життя Дінь-Дінь був єдиним світлячком на все населення. Він був справжньою зіркою, адже освітлював іншим комахам шлях навіть у найбільш темну ніч. Все змінилося в той день, коли в село прилетіла розвідниця, робот на ім'я Аврора. Вона світить набагато яскравіше. Та що нова жителька приховує, крім здібних талантів, буде дізнаватися Дінь-Дінь. Наступний – Захар Беркут. Жанр – бойовик, драма. Країна-виробник – Україна. Режисер – Ахтем Сайтеблаєв, Джон Він. Рік 1241. На нашу землю прийшли гості, яких ніхто не кликав. Монголо-татари під проводом жорстокого хана Бурунди. Ця орда рухається на захід, знищуючи все на своєму шляху. Місцеві мисливці на чолі з Захаром Беркутом абсолютно не хочуть знищення населень. Тому створили свій план – як зупинити монголів раз і назавжди. Завершує список мультфільм «Єті». Жанр – анімація, комедія, пригоди, сімейний, фентезі. Країна-виробник – США, Китай. Режисери – Джил Калтон, Тодд Вільдерман. Лу все своє життя мріяла про пригоди та подорожі, про які їй колись розповідав батько. І з тих пір, як його не стало, пройшло багато років, але нічого цікавого в житті дівчинки так і не відбулося. Більше того, вона готова щовечора втікати від своєї рідні на дах, адже там набагато більше затишку. Одного разу Лу зустріла незвичайного гостя – цілого Єті. Вони подружилися, і дівчинка вирішила, що його потрібно доставити на батьківщину, на Еверест. Разом із вірними друзями вона готова пройти це випробовування, де буде і злісна корпорація, і неймовірні події, і магія, і багато чого іншого. На годиннику 8:30, тож передаємо слово своїй колезі з бюро новин Руслані Ткачук. А ми продовжуємо і нагадаємо, що сьогодні 15 жовтня і сьогодні Міжнародний день білої тростини, головні слова якого – толерантність, рівноправність і інтеграція. За оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я у світі живуть 38 мільйонів людей з вадами зору, ще 110 мільйонів мають ризик втратити зір.
У 1921 році в місті Бристоль, Велика Британія, молодий фотограф Джеймс Бікс через нещасний випадок втратив зір. Порада осліплого солдата розвивати свою самостійність допомогла йому розпочати нове життя. Джеймс став частіше виходити на вулицю без супроводу, користуючись звичайною тростиною для прогулянок. З часом він зазначив, що звичайна тростина не гарантує безпеки, а також може стати джерелом небезпеки для інших перехожих. Йому спало на думку пофарбувати тростину у білий колір, яку можна побачити і навіть під час похмурої погоди, або під час туману, дощу, то її можна було побачити здалеку. 10 років по тому ротаріанський клуб подарував незрячим британським білі палички. Справа набула великого розголосу завдяки засобам масової інформації, а у 1932 році Королівський національний інститут для сліпих розпочав офіційно впроваджувати білу тростину серед незрячих. На дворі вже не 1932, на дворі 2019 рік, і не білою тростиною єдиною. Про які ще засоби, які допомагають незрячим адаптуватися, полегшити їхнє життя в суспільстві, нам розкаже наш гість Олексій Скрипаченко, який незабаром завітає до нашої студії. Ну а зараз давайте подивимося рубрику «Успішні», яку готує Наталія Борецька. Він став чемпіоном України із бойового гопака у 2018 році. На сьогодні здобув другий рівень майстерності – «Сокіл». Про шлях до перемог Микола Крисько розповідає у рубриці «Успішно». Я почав займатися бойовим гопаком з 2015 року. Я знав про цей бойовий гопак від мого друга. Тут нема знака «Стоп», що ми завжди розвиваємося. Бойовий гопак був прихований нашими предками-козаками в танцю, який називається гопак. І його дослідив засновник бойового гопака Пилат Володимир Степанович. Миколо, а у бойовому гопаку є якісь особливі традиції, обряди? На початку тренування або змагань у нас завжди є молитва. Слава Україні! Ми молимось і далі стаємо в коло і співаємо пісню. Ми, коли співаємо пісню, ми себе завертовуємо до тренування. Бий до останньої кулі на бою, бий за вітчизну і поляш головою, за Україну вперед! Пісні про наших пращурів-козаків, як вони боронили нашу землю, та про видатних атаманів. На перший, другий розподілись. Перший. Другий. Перший. Після пісні ми стаємо назад в шеренгу, і далі в нас проходить розминка. Рахунок закінчено. Взагалі в бойовому гопаку є 4 напрямки розвитку особистості. Ми займаємося абсолютно всіма. Перший напрямок – це напрямок оздоровчий. Його метою – це є оздоровлення людей, незалежно від віку, незалежно від статі, які приходять на бойовий гопак, як бойове мистецтво, для того, щоб зміцнити здоров'я, накачати м'язи, розтягнутися для такої мети. Другий напрямок – це фольклорно-мистецький. Це напрямок, коли вже ті, хто прийшли на бойовий гопак, мають певні вміння, певний рівень майстерності і можуть брати участь в різних показових програмах. Третій напрямок – це спортивний напрямок. Тут вже він передбачає участь в спортивних змаганнях. І є ще четвертий напрямок – бойовий. Він спрямований для тих, хто хоче служити в Збройних силах України, Національній гвардії. Отже, можна сказати, що бойовий гопак – це не лише фізичне вдосконалення, а й духовне, так? Так, духовне вдосконалення, тому що як коли ти на змаганнях і виходиш, коли це твої перші змагання, і ти виходиш в перший свій бій, це змагове коло, ти зразу починаєш хвилюватися, і тобі потрібно опанувати себе, щоб перемогти. А якщо ти себе не опануєш, то є багато шансів, що ти програєш. В бойовому гопаку я досягнув за 3,5 роки звання, що я «Сокіл»,
Я чемпіон України з бойового гопака в трьох категоріях – забава, однотан та танк-двобій. Також я багаторазовий чемпіон області з бойового гопака. Я завжди згадую свою перемогу в першому і перемогу на чемпіонаті України, тому що я перших два рази, коли був на чемпіонаті України, я завжди програвав, а на третій раз я приїхав та здобув перше місце. В мене в категорії було 15 чоловік і боїв у мене було всього 4, але я ці всі три боя переміг. Мені допомогла сила волі, тому що якщо б я не зібрав себе в кулак, то могло б цієї перемоги не статися. А так, якщо це мої не перші змагання, то я вже знаю, в мене є вже досвід і мені вже не так страшно виходити в змагавиков. От він дійсно є прикладом, він є вже за такий короткий проміжок занять гопаком, він вже вивчив рівень майстерності «Сокіл», що деяким навіть людям після 20 років тяжко він дається, тому що там ідуть складні сувязі, складні комбінації, там потрібно фізично бути гарно розвиненим. Це людина, яка постійно віддається на тренуваннях, на кожному тренуванні. Немає такого, щоб воно в нього якось прийшло негарно, чи не було настрою, чи не було віддачі тої, від якої всі тренери вимагають від своїх вихованців. Якщо ти на тренуваннях не будеш наполегливо тренуватися, то ти майже нічого не здобудеш. Миколо, а як здобуті тут навички і знання можуть допомогти тобі у житті? В майбутньому, якщо в мене буде дівчина, то я зможу постояти за нею, якщо хтось хоче її образити. Я прагну стати тренером, щоб розвивати бойовий гопак за межами міста. Я зможу виховувати таких хлопців, яких зараз я, щоб покращити нашу державу, щоб наша країна ставала кращою і щоб не було в нас цієї війни, яка зараз є зараз. Найприємніше бачити, коли дійсно в них міняється свідомість. Наші хлопці не знають, що таке тютюн, не знають, що таке алкоголь, не знають, що таке наркотики, інша така непотрібна річ. От вони знають, яка має бути Україна, вони знають, що потрібно для цього робити, що потрібно вдосконалюватись, бути здоровим, качатися, от, вчитися гарно. От, і вони саме такими діями, не словами, саме діями, вони от вже з малого віку починають будувати нашу державу. Миколо, а що б ти побажав діткам, які теж прагнуть досягнути успіху у своїй справі у житті? Я бажаю дітям того, щоб вони ставали кращими, вдосконалювались в своїй сфері, яку вони обрали, та щоб знали, що вони будуть робити в майбутньому, щоб це дитинство в них не пройшло так швидко, як в наших батьків, щоб вдосконалювались та ставали кращими. Ніколи не здавайся, не шукай легкої дороги, ніколи не здавайся, за крок до перемоги, ніколи не здавайся, життя не буде гратися, такий закон життя, ніколи не здаватися. А ми продовжуємо, і в нас в гостях Олексій Скрипаченко. Будемо говорити про інклюзію. Доброго ранку. Доброго ранку. Сьогодні Міжнародний день білої тростини. Скажіть, будь ласка, ми сьогодні говорили, що не білою тростиною єдиною, так? Як у Вінниці, зокрема у Вінниці, так? Як полегшує місто життя людям з вадами зору? Ну, всім доброго ранку і хочу побажати гарного настрою на цілий день глядачам нашим. І тепер до теми. Місто дбає про незрячих. Це є. Можна так сказати, так, що місто так, дбає. Загалом можна сказати, що місто дбає про незрячих. Іде на діалог, незрячі хочуть якісь певні умови для себе, так, і влада міста веде діалог. Це вже позитивно. Головні два напрями – це тактильна плитка на зупинках. Якщо ви бачили, знаєте, що спеціальна така жовтого кольору плитка, яка трошки вона рельєфна.
і вона вже є на кожній зупинці, по-моєму. Вона допомагає? Допомагає вийти з транспорту і дійти до кінця зупинки. Ну, але є один випадок, де нашій працівниці нашого підприємства, я працюю на Вінницькому товаристві, Вінницьке підприємство УТОС, а в нас є жінка, якій до дому зробили цю тактильну плитку. От такий випадок. Да. Окрім тактильної плитки, я знаю, що на світлофорах в деяких місцях є звукові сирени. Так, світлофори озвучені. В принципі, я там ходжу, де вони є, де є озвучка. Навіть у мене в мікрорайоні Тяжило теж є озвучені світлофори, і мені це допомагає. І ще момент, це зараз хочуть впровадити, ну, наше керівництво УТОСу, маячки. Маячки на транспорт, на будівлі, щоб люди знали, де вони знаходяться, як підійти, як зайти в двері, і ці маячки допомагають. Яким чином ці маячки, як вони? Вони будуть якісь аудіомаячки чи? Ти маєш смартфон. Людина, яка не бачить, має смартфон, підходить, до, наприклад, до цього маячка близько, маячок уловлює сигнал і гучномовець говорить, що ви знаходитесь там-то, і можете зайти там у вхід або у трамвай, або сказати, який це номер трамваю, але поки що, ну, це все розробляється. В майбутньому, я думаю, що буде доволі так. То влада веде з вами діалог, але що не скажеш, напевно, про суспільство. Так, ви подавали в бюджет громадських ініціатив цей проект щодо маячків. Вчора був останній день, і який результат? Ну, результати для нас такі програшні, але ви ж розумієте, що цей діалог буде вестися і подальший рік, і наступний, поки це не зробиться. Ви не зупиняєтесь? Ну, звичайно, тому що це потрібно, знаєте, як то кажуть, спасіння утопаюче, діло рук самих утопаючих. Не хотілося, звичайно. Але не хотілося так бути потопаючим, так. Так, хотіла, власне, запитати про, ти казала, виготовлення. Минулого року ви до нас приходили і анонсували, ви хотіли, у вас був такий проєкт зробити емблеми для людей з вадами зору. Що це за емблеми? Чому не впровадили? Ну, це була моя ідея, яка, виявляється, піднімали вже і раніше іншими людьми, ну, десь в іншій системі, можливо, не в Вінниці. Ідея була прикріпити значок, що я погано бачу, ну, тому що в мене є така в суспільстві проблема. Мені заважає це, якщо людина не знає, що я погано бачу, може до мене зневажливо ставитись по деяким причинам. І я думав, що цей значок допоможе мені в такій ситуації. Але коли я це виніс на загал нашого суспільства незрячих людей, багато хто сказав, що ти не можеш заставити людей носити ці значки, і є люди, які не захочуть це робити. Тобто це їхнє право. І тоді вийде, а він зрячий чи не зрячий, якщо він без значка, а я тоді хто? А можливо, я цей значок просто так нацепив. Такий заплутувати буде людей, так? Так. І плюс це, вибачте, ну, є маргінали, які можуть цим скористатися. Ну, наприклад, ти не бачиш, то в тебе можна щось поцупити, ну, наприклад. Або, наприклад, люди, які зрячі і можуть собі одягнути, так, теж є. То є якась, можливо, навіть користь для когось, і ти, не задумуючись, зробиш. Дві сторони медалі, неоднозначно. Ви працюєте в бібліотеці. Так. Розкажіть, будь ласка, бібліотека для людей з вадами зору. Це книжки по шрифту Брайля, чи це, можливо, аудіокниги? Яка у вас бібліотека? В нас є і плоскодрукований шрифт, звичайні книги, в нас є шрифт Брайля, і в нас є аудіокниги, також на дисках, ще на касетах навіть залишились, да, тому що, ну, всяке буває. І на комп'ютері ми оцифровували ті диски, які в нас є, десь переносили на комп'ютер, і тепер можемо видавати в аудіоформаті на флешку. Наприклад. Шрифтом Брайля ваших колег багато вміють читати? Є колеги, які читають, люблять, причому дуже швидко, по-різному. По-різному колег багато, дійсно, але от швидкість читання для мене, ну, це було для мене новинка, коли я прийшов в бібліотеку, я це побачив, як людина приходить кожного другого дня і приносить
книжки старі, бере нові, наприклад. Да, тобто настільки любить пальцями читати, це, ну, знаєте, так дивно для нас. Я чому запитую за шрифт Брайля? Я знаю, що де от можна навчитися читати шрифтом Брайля? У Вінниці раніше були школи, так? Зараз де можна навчитися? Ну, є спеціалізовані, ще залишились такі там, ну, в Києві інтернат 5-й, по-моєму, називається. Є, може, ще є спеціальні так звані, ну, може це модне слово, курси сучасні, але воно там по-іншому. І все одно, якщо поцікавитись, є в Боярці, по-моєму, ну, я не пам'ятаю, є десь на Східній Україні ще, в Дніпрі, здається, можна це навчитись. Тобто в Україні є такі центри, де ти при бажанні, було б бажання. При бажанні, але в Вінниці немає, так? Ну, я не... А, нас же відкрили в Тимирязєво тифлоцентр. Для людей от, з порушенням зору там, і там, інші нозології інвалідності, я так розумію. Але от, ми маємо співпрацювати з ними, і скоро ми до них прийдемо і будемо дізнаватися, що як можливо там хтось навчає читати по шрифту Брайля. Сьогодні, в 2019 році, вам допомагає, напевно, найбільше смартфон. Чи все ж таки ні? Знаєте, мені особисто допомагає дуже, як всім людям. На нашому підприємстві є різні люди. Так от, ті, хто спробували, і ті, хто користуються смартфоном, ну, вони не прогадали, як то кажуть. І дуже допомагає, і озвучувальні програми, і програма, яка може, хто не знає, да, може визначити, яка купюра гривні в тебе. Може визначити кольор твоєї футболки. А як визначити, яка купюра? Є спеціальний додаток? Спеціальний додаток, який сканує купюру і каже, там, такий-то номінал. Або ще є такий додаток, де з різних країн задіяні волонтери, які допомагають. Ти їм, грубо кажучи, на скайп телефонуєш, і вони підказують, що зображено, або в якій ти одязі, чи тобі підходить цей одяг. От. Тобто навіть так, ти приходиш в магазин і ти телефонуєш по скайпу якійсь людині так, це з, іншого, таки, так. З іншої країни і питаєш, чи тобі пасує ця картинка. Так, може бути так. Тобто є і таке. Так? Але тут є нюанс. Чи можна у Вінниці дойти незрячому до магазину? Це вже інше питання. Зрозуміло. Да. Вас в планах, окрім маячків, так? Що ще плануєте? Що ще вимагаєте, можливо? Чого б хотілося? Ну, дивіться, в нас є у ТОСТ, там є первинна організація, яка займається цими всіми речами. І ідеї можуть надходити, ну, я простий от, громадянин, скажімо, який може якусь свою ідею подати на розгляд. Да? Але є спеціальна організація, яка цим займається. І, наприклад, Борис Іванович Перепеличний може вам в майбутньому розказати більш детально, що планується. Це все-таки його. Але вам, от особисто в побуті, чого не вистачає? Ми зрозуміли, дійти до магазину. Да. Що потрібно, щоб було в магазині? Теж така плитка? Мені не вистачає, от особисто мені, я погано бачу дуже, і в мене там залишки зору, і мені не вистачає працівника в магазині, який мене може в супермаркеті, наприклад, обслужити. Тобто, який може або підказати, або подати товар, сказати, де він знаходиться, або зважити. Дуже часто це є велика проблема. Кажуть, у нас нема працівників, і ми вам зважити там банани, лімон не можемо. Ну, тобто треба людина, яка підійде з вами, ви, наприклад, скажете, хочу хліб, яка ціна, який свіжий, не свіжий. Ви розумієте, коли я приходжу в супермаркет, то в мене все в одному тоні, я не розумію, де що знаходиться. Ну, якщо я приходжу в маленький магазин, там продавщиця, там легше. Ну, в супермаркеті, так. Незалежно від зору, можна загубитися, да, і якщо... знайти обов'язково потрібну людину. Так, да, якщо звичайна людина зряча може там зайти в величезний супермаркет, то що казати про мене, мені цікаво. От знаєте, я багато продуктів, які б я хотів купити, я не знаю, де вони розташовані, мені нема кого запитати, де вони розташовані.
Доведеться брати друга, напевно, з собою, батька, родичів. Але світ іде до того, що хочеться оцій незрячій чи слабозорій людині самому це все зробити. Ну, ось вам і ідея подати наступного року петицію. Це так. Вже багато за це розмов і не вирішується ніяк, тому що це приватна власність, магазини і так далі. Маємо надію, що вас все ж таки почують, так. Що буде реакція. А ми вам дякуємо сьогодні за розмову, дякую, що поділилися з нами і своїми ідеями, і якимись проблемами. Дякую, що завітали, так раненько встали. Нагадаю, що в нас в гостях був Олексій Скрипаченко. Ми говорили про інклюзію, про людей з вадами зору, як їм живеться в нашому місті Вінниця. В нас залишилось ще небагато часу, кілька хвилин. Давайте подивимося день в історії, а потім будемо підсумовувати ефір. Засновано Київське Богоявленське братство і школу при ньому згодом у 1632-му перетворено на колегію, а потім на Києво-Могилянську академію у 1701-му. 1815-й. Починається заслання імператора французького Наполеона на острові Святої Єлени в Атлантисі. 1894-й. У Французькій республіці був заарештований Альфред Дрейфус, звинувачений у шпигунстві. Почалася так звана «Справа Дрейфуса». 1926-й. В Києві відкритий російський драматичний театр, нині імені Лесі Українки. 1928-й. Німецький дирижабель граф Цепелін здійснив свій перший комерційний рейс через Атлантичний океан. 1940-й. На екрани США вийшов фільм «Великий диктатор» – перший повністю звуковий фільм у творчості Чарлі Чапліна. 1964-й. Відбулася офіційна церемонія запуску нафтопроводу «Дружба». 1981-й. Засновано американський гурт «Металіка». 2000-й. У Парижі на Монмартрі відбулось відкриття «Стіни кохання» – стіни площею 40 квадратних метрів, на якій було написано фразу «Я тебе люблю» 311 мовами – шрифтом Брайля для сліпих і на мові знаків. 2003-й. Китайська Народна Республіка стала третьою державою після СРСР та Сполучених Штатів Америки, яка успішно відправила людину до космосу. Космічний корабель «Шенчжоу-5» вивів на земну орбіту космонавта Ян Лівея. Ну що ж, програма «Новий день» добігає кінця, будемо завершувати. Нагадаємо, що сьогодні 15 жовтня, сьогодні багато свят. Зокрема, сьогодні Міжнародний день сільських жінок, про яких ми сьогодні говорили з Галиною Фурман. Сьогодні Міжнародний день білої тростини, Міжнародний день миття рук, тож обов'язково сьогодні помийте руки багато разів. І Всесвітній день боротьби з раком грудей. На жаль, наш ефір лише 2 години. Не дозволяємо містити собі стільки такий об'єм. Завтра, в середу, ми поговоримо з психологом онкологічного диспансеру про те, про жінок, які отримали діагноз рак грудей, як їм жити, як жити рідним, як підтримати близьку людину з таким діагнозом. То обов'язково не пропустіть. Ну а сьогодні в студії для вас працювала Тетяна Чагловська та Ольга Ціпсанова. Друзі, ми не прощаємо. Все, ми кажемо вам до завтра, до зустрічі.